Вітаю вас на каналі ансамблю Пульс. Сьогодні ми з вами продовжимо танцювати в стилі хіп-хоп. Почнемо з розігріву невеличкого, так? Давайте зробимо нахили голови на одне та інше плече. Плечі опускаємо вниз, тягнемо, не піднімаємо вперед та назад. І коло в одну та в іншу сторону. Далі плечі, шиї робимо дрібний рух. Давайте з розворотом в одну та в іншу сторону. І просто вниз. Розслабляємось, налаштовуємось. Кругові назад та вперед рухи. Раз, два, три, чотири і п'ять, шість, сім, вісім. Переходимо до грудної клітини. Робимо зміщення вправо та вліво. Тягнемось максимально в одну та в іншу сторону. І вперед та назад прогин. І назад округла спина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднаємо коло в сторону вперед, в сторону назад. І в іншу сторону так само повторюємо. Два рази. Коліна м'які, переходимо до тазу. В одну та в іншу сторону підтягуємо стегно наверх. На три рахунки. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І коло з'єднали вперед, гарно виводимо, та назад, прогин в спині. І раз, два, три і чотири. Кисті тягнемо. Раз, два, три, чотири. Кругові. Раз, від себе, три, чотири, до себе, п'ять, шість, сім, вісім. Ліктьо висохло. Раз, два, три, чотири і п'ять, шість, сім, вісім. І повне коло вперед. Два, три і чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Рельєве на дві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На кожну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На останок стрибки. На дві. І на одній. Змінили. І з однієї на іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну що, переходимо до комбінації. Згадайте, що ми робили минулого разу. І ми зараз почнемо з вами вчити далі. А потім все з'єднаємо. Вихідне положення, так як ми закінчили в шостій, руки складені перед собою. Далі робимо крок в сторону і руки рухаються по колу, зупиняються перед собою. Далі кач на одну сторону, завертаємо стопу і на іншу. Що в цей момент роблять руки? Направлені в сторону зігнутої ноги і завернені два рази. З'єднуємо. І раз, два, три, чотири. Далі переходимо в роботу в підлозі. П'ять на коліно опустились, зібрали шість, підставили сім, оберт вісім. Далі продовжуємо. Робимо крок по діагоналі назад. За першим разом робимо оплеск. Раз з корпусом, два і три. Чотири. Вперед виходимо з хресним кроком через кік. П'ять, шість, сім і вісім. Ще раз повторюємо так. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не забувайте кожного разу робити кач корпусом. З'єднуємо дві вісімки разом. І раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Повторюємо все разом. З минулого разу, так? Кач, чотири рахунки. Раз, два, три,
4, кріс-крос, 5, і 6, і 7, і 8. Далі в іншу раз сторону 2, 3, 4, і 5, 6, слайд, 7, 8. І сьогоднішнє. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. З'єднали першу та другу частину. Ставте лайк та переходимо до вивчення третьої. Так? Перший рух, який нам знадобиться, це краб. Він трошки складний для координації. Покажу в швидкому темпі. Раз, два, три, чотири. Давайте повільно з вами вивчимо. Стопа однієї ноги відкривається. Раз, два, три, чотири. А іншою відриваємо п'яту. Раз, два, три, чотири. І потім будемо рухатися в іншу сторону. Тепер навпаки. Стопа однієї відкривається, а іншою відкривається п'ята. Повільно з'єднуємо. І раз, два, три, чотири. Ще раз. І раз, стопа, два, три, чотири. П'ята, п'ять, шість, сім, вісім. Вийшло так. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми з вами будемо виконувати два рази. В одну та в іншу сторону. І раз, два відкрили, три, чотири. Далі вже відомий рух. Слайд в бік. І п'ять, шість. Кач будемо виконувати наверх. Грудну клітину виводимо наверх. І розвертаємо плечі в діагональ в одну та в іншу з підняттям рук. І сім, вісім. З'єднаємо все разом. Раз, два, три, чотири. Давайте трохи ще додамо рух руками. Раз, два, три, чотири. І слайд. П'ять, шість, і сім, вісім. Ну що ж, з'єднуємо все разом. І раз, два, три, чотири. І п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, чудово вийшло. Ну що ж, до зустрічі на каналі ансамблю «Пульс». До побачення!